Миколаївська, 9. Майже після кожної зливи тут переклеюють шпалери в кімнаті подружжя Лятавських. Розповідають, на їх пам'яті, окрім них самих, на горище ніхто з комунальних служб не підіймався та нічого не ремонтував. От дощ пройшов, прекратилось. Ми заклеюємо, підклеюємо. Ось дощ пройшов, ми заклеюємо, підклеюємо. Ось це всі шпалери. Всі шпалери були відліплені. Ось і зараз воно зібрано в гармошку. Ось бачите? Ми не можемо, щоб воно в нас ось так було, відірване. Ми любимо порядок. Така ж ситуація в інших квартирах 5-го поверху, у всіх 8 під'їздах. У 2018 році жителі створили ОСББ. Наступного року замовили проєктно-кошторисну документацію на капітальний ремонт даху. Проєкт отримав експертне затвердження. В грудні 2019 року передали його в департамент житлово-комунального господарства. Документи прийняли до розгляду, відповідно до роботи взяли. Зараз вже червень 2021 року, продвижок ніяких нема. На багаті звернення до департаменту ЖКХ, до меру, до міської ради, до депутатів, до депутатської комісії одні й ті ж відповіді. Грошей нема, колись ми вам допоможемо, колись все зробимо. Час іде, ціни міняються, міняється мінімальна зарплата, міняються ціни на витратні матеріали, відповідно і ціна криші міняється. Ремонт даху за проєктом коштує майже 3 мільйони гривень. Тобто відповідно до програми 10 на 90, 300 тисяч дають співвласники будинку, решту має оплатити місто. В тарифі відведен накопичувальний фонд. Цей фонд якраз і предназначений для ремонту криші і остальних великих ремонтів. На даний момент, в принципі, ми готові до наших 10%, щоб відремонтувати кришу та за неї забути і жити в комфорті. В департаменті житлово-комунального господарства ситуацію пояснюють так. Крім бажання ОСББ і те, що ми прийняли документи, наша діяльність координується депутатською комісією, планово-бюджетна комісія, яка дає нам об'єкти, пооб'єктний розпис. На жаль, не в 20-му, не в 21-му році цей будинок не попав в пооб'єктний розпис планово-бюджетної комісії. На свій розсуд департамент теж не має можливості запускати такі проєкти. Тобто цьогоріч в бюджеті грошей на цей ремонт не передбачено, списки сформовані. Рекомендую їм звернутися до міських депутатів цього округу, щоб вони вийшли на депутатську планово-бюджетну комісію і було доручення, окреме доручення по цьому будинку, але не в межах бюджету 2021 року, а виділили іменно кошти на цей будинок. У Миколаєві програма 10 на 90 діятиме до 2024 року. У 2020 році по цій програмі різні ОСББ отримали понад 25 мільйонів гривень, додав Олександр Рєпін. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.